Слава Україні, пані та панове, слава нації, смерть ворогам. Сьогоднішня наша розмова особлива, тому що це буде унікальний перегук сучасного із минулим. Це буде розтрощення всіх тих, які вважають, що історія – це сторінка, яку можна перегорнути. Це те, що вже не впливає на наше з вами життя. Зрештою, після Майдану був у нас такий міністр освіти на прізвище Сергій Квіт. Потім він очолював Національну агенцію з питань якості освіти. Саме він 25 листопада 2014 року здійснив колосальний злочин. Такий злочин навіть не робив його попередник Діма Табачник, щодо якого він начебто був опозиціонером. Тобто Квіт, оцей президент Києво-Могилянської академії, чи як це у них називається, скасував історію України як обов'язковий предмет у вишах, так само скасував українську мову як обов'язковий предмет у вищих навчальних закладах. Звісно, що у вищих навчальних закладах не вивчають українську мову як граматичну систему, а вивчають передусім як культуру мови. Ну, очевидно, Квітові це невідомо. Тому я сьогодні говоритиму про те, як історія, давня і глибока історія міжнародного масштабу, стукає у наші сьогоднішні двері. І як ця історія колосально впливає на наше з вами майбутнє. А ми всі, притомні українські люди, хочемо, щоб це майбутнє було красиве, щоб це було майбутнє вільне, щоб це було майбутнє самостійної соборної української держави. Отже, до чого я це так довго? 4 липня в Україну приїхала прем'єр-міністр Швеції. Тої Швеції, яка 5 липня разом із Фінляндією підписала протокол про вступ до НАТО. А нам далі розповідають про те, що двері до НАТО відкриті, але паралельно з тим нас озброюють натівською зброєю і нас вчать, як цю натівську зброю використовувати. Це вже добре. Але я повертаюся до прем'єр-міністра Швеції, пані Магдалени Андерсон. Вона не просто приїхала з історичним візитом в Україну напередодні вступу до НАТО як повноправний член. А це означає напередодні збільшення кордону із Московією, кордону захищеного для всього світу. Так от, шановна пані прем'єр, приїхала з особливим документом. В тому особливому документі король Швеції, король 12-й, писав своєму турецькому послові, аби він чітко розумів і чітко здійснив дуже важливу роль, визнав самостійною і суверенною Козацьку Українську Республіку. І це було коли? На початку 18 століття. Ви уявляєте, який колосальний символ дає нам сьогодні Північна Європа, дає персонально Зеленському, у знаннях української історії якого я смію сумніватися. Хіба би він за ту пору, відколи став президентом, вже її вивчив? Ну, хоч би з доступних посібників, наприклад, Субтельного, Грушевського, Антоновича, Костомарова чи ще когось іншого? Чи це надто складно? Отже, що зацитував Зеленський нам із цього листа Карла XII? Щоб якнайшвидше втілити в життя статтю про волю України та всіх козаків, щоб всій Україні та війську Запорозькому при нинішньому полководцю Пилипу Орлику, а саме при королеві Карлові XII, Пилипу Орлику вручили гетьманські клейноди як гетьманові суверенної, вільної, самочинної держави. Повернути давню свободу, володіння своєю землею та її колишні кордони. Не перегукується це сьогодні із нашими вимогами?
у межах наших кордонів. І має звідси ворог забратися. Щоб відтепер цей народ став незалежною державою і більше ніколи не підлягав покорі чи захисту царя. 1711 рік. 2022. Ракети влітають в наші обійстя. Ракети протинають нашу землю. Це сучасне. Це сучасне і історичне одночасно. А тепер про нього. Про цього гетьмана Пилипа Орлика, життєдіяльність якого від нас була закрита на 298 років. Чи не тому, шановне панство, ми знову потрапили у московське ярмо. І ярмо не лише фізичне, а ярмо передусім ментальне. Бо маю глибокий сумнів в тому, що кожному з українців була відома Конституція Пилипа Орлика. Ця знаменита Бендерська Конституція 1710 року, де було чітко визначено засади буття української козацької держави. Козакоцентричної, а отже україноцентричної держави. Отже, 1710 рік, коли українці для себе змогли відкрити цю конституцію нашу у 2008 році. Ви уявляєте цю політологічну ментальну катастрофу для нас з вами в 2008 році, а конституція створена у 1710-му. І де вона була схована? У московських архівах. І хто її вивіз? Ну, звісно, що Петр І. А потім вивозили наші архіви Екатерина II. А за ними всі наступні. Та Екатерина II, який досі стоїть пам'ятник в Одесі. Той Петро І в Полтаві, місті якому і досі марковано місця, якими він начебто ходив. Тобто наслідив, набруднив, накривавив нашу землю. І в славній Полтаві це досі пам'ятають. Пам'ятають, як начебто історичні події. Замість того, щоб стерти з лиця полтавської землі будь-яку пам'ять про цього тирана. Ось, власне, до того часу, поки ця пам'ять про тиранів буде у наших головах, як про представників Московської імперії, що у нас вкрала усе, і, зокрема, нашу назву, у нас улітатимуть московські ракети. Про що ж писав тоді Пилип Орлик? Чи усвідомили тоді це українці? Якщо цього не усвідомили сучасники, то, напевно, і немало хто і на ту пору також не усвідомив. Каже один історик на прізвище Струкевич, якщо б московитам вдалося вивезти всі наші історичні пам'ятки, але раптом, би в третьому тисячолітті відкрилася лише одна вона – Конституція Пилипа Орлика – це би було торжество суспільно-політичної, самостійної думки українців, яких знищити неможливо, хоч як їм складно. Хоч як криваво ми здобуваємо сьогодні нашу свободу, не менш криваво, ніж тоді, коли було вирізано Батурин у листопаді 708 року від 12-х до 15 тисяч. Тільки через те, що гетьман Мазепа разом з у спілці із Карлом XII намагалися видерти з пащеки московського звіра її величність Україну. А потім це намагався зробити наступник Мазепи – Орлик. Що ж Орлик, зокрема, казав про цю дику країну? Ми знаємо, що природним правом є визволятися від гноблення і трудитись, аби повернути те, що несправедливістю та переважною силою, чуєте, такою переважною силою, як зараз тимчасово відвоювано Сєвєродонецьк, та переважною силою було у нас забрано. Всім відомо, як трактовано нас у Московській імперії. І ми тепер дуже добре знаємо, як трактує нас Путін,
Нас денацифікувати слід, і нас треба демілітаризувати, денацифікувати. Це забрати нашу історичну пам'ять, і забрали частково. І демілітаризувати, забрати у нас зброю, і забрали, відповідно до Будапештського меморандуму. І не лише один Путін забирав. Тому ті, які зараз цю зброю дають, вони її зобов'язані дати. Інша річ, що ми обирали тих до влади абсолютно хибних істот, які цю зброю і здали тим, які нам так поволі сьогодні її повертають. По смерті Богдана Хмельницького, каже Пилип Орлик, Московська імперія, вдавшись до найрізноманітніших способів, порушила закони та вольності козацької нації, підтверджені самим московським царем. Хто б то вірив? Московському цареві. Хто б то вірив? Сьогодні московитові, починаючи від Путіна і закінчуючи останнім пияком на неозорих теренах цього московського болота. Він хотів обернути у рабство вільний народ русський. Вдалося йому обернути цей народ у рабство? Звісно, що ні. Хоч частково, ментально вплинув він на цей народ. Петро, каже далі Пилип Орлик, цар московський, прагнув перетворити вільних козаків на регулярну армію. До речі, сьогодні вперше Москва воює з Україною, не маючи у своїх лавах українських козаків, української армії, тому неминуче програє. Бо якщо вони колись і вигравали, то тільки тому, що ми були заведені у їхню регулярну армію, порушити наші закони та вольності і навіть вигубити назавжди військо Запорозьке. І вигубила Екатерина II, пам'ятник який охороняє з бюджету Одеська міська рада. Гетьман Іван Мазепа з наміром оборонити права своєї вітчизни та зберегти військо Запорозьке увійшов під протекцію найяснішого короля шведського. І сьогодні ми маємо таку посланицю від Швеції. Він у цьому наслідував приклад свого попередника, гетьмана Богдана Хмельницького, який у свій час укладав угоду з Карлом X. І тоді Карлові X він сказав знамениту фразу, яку від нас також ховали. Але ми її підняли, як історичну перлину. Так от Хмельницький тоді Карлові X, королеві Швеції, сказав, межі моєї мови – це межі моєї держави. Межі моєї держави – це межі моєї мови. Я гетьман не лише правого і лівого бера Дніпра. Я гетьман Червоної Руси, тобто Східної Галичини, яка на ту пору була окупована Польщею. Ось вона – мовна і етнонаціональна свідомість наших гетьманів. Це я кажу тим історикам, які розповідають нам, що у передмодерну добу мова не відігравала визначальної ролі. Це у їхніх тупих головах вона не відіграє визначальної ролі. А наші з вами гетьмани, до речі, всі без винятку поліглоти, розуміли, що кордоном їхньої держави є вона – мова. Тому від нас закрили Конституцію Пилипа Орлика у її автентичному варіанті, у варіанті староукраїнською мовою і у варіанті латинською мовою. До речі, Пилип Орлик виголосив свою інавгураційну промову перед Карлом XII латинською мовою. Але українську державу він будував, звісно, що українською мовою, староукраїнською мовою. А тепер кілька перлинок цією староукраїнською мовою. Московити вкрали цю конституцію від Пилипа Орлика. Взяли цей текст недолугий і поділили його на дві частини. І в другій частині перекладали український текст, бо він для них був абсолютно незрозумілий. І знайшли у цьому тексті 259 зовсім незрозумілих для них слів. Яке це щастя, що ми такі з ними різні. Ми люди просто з різних планет. Тому що мови у нас – це різні всесвіти. Так от, що перекладали московити? Беручи до рук цю святу історичну і політологічну пам'ятку
Конституцію Пилипа Орлика. Цитую. «Рік. Год. Нехай станеться, да будет. Панство. Боже, яка краса. Государство. Ви провадите. Освободіть. Працями, трудами. Небожчик. Покойник. Згладите». Бандера використовує саме цю форму – заглада, істрибіть. Одностайними, єдинодушними. Ухвала – постановлення, боронити землю. Ми повертаємо собі зараз це слово. Ми його вживаємо надто часто, і це абсолютно правильно. Москалі пишуть – защищать. Абисьмо знали, пишемо ми в нашій Конституції, пише Орлик і його побратими Іван Ломиковський, Федір Мирович, Кость Гордієнко. Я назвала лише дрібку тих людей, які долучилися до написання цієї пам'ятки. Посполитому, общественному, поточних, обикновенних, рада, совєт. Хіба, разві, гребель, плотін, утиски, утіснення, прагнучи, желая, ярмо, іго, шанувати через ова, почитать. Панове, господа, надто, сверх того. Далі припиняю, бо не закінчу тої бесіди з вами. Бо стільки тут мовних чарів, і стільки тут мовного кордону між ними і нами, що тільки дуже тупі, або розумово відсталі, чи політично упереджені, як я свого часу казала Азарову, не вміли тої різниці бачити, того кордону між козацькою державою Україною і дикою Москвою. А як же ж в Конституції Пилипа Орлика називають це «Государство московське», «Ярма московського», «Іга московського», «От Москви одірватися», «От насильства московського», «От городков і фортець московських», «От московського подданства». І ще кілька думок від Пилипа Орлика, які привезла нам очільниця уряду Швеції, аби нагадати українцям, що означає насправді знати свою історію. Це означає написати вільне майбутнє. Москва показала, каже Орлик, що її ярмо безконечно жорстокіше, ніж те, яке невірні накидають завойованим народам. Тут Орлик мав на увазі Туреччину. Не треба лякатися, звертається Орлик до європейців. І ми сьогодні звертаємося до них словами нашого великого гетьмана. Не треба лякатися, що в разі відновлення цього князівства, тобто України, як суверенної самостійної держави, через ослаблення Московщини порушиться європейська рівновага. Таке враження, що пише він сьогодні, 6 липня 2022 року. Не треба лякатися, що через утвердження самостійної української держави ми ослабимо Московщину. І так буде порушена, бо так навпаки не порушена буде європейська рівновага, а буде вона створена. І остання думка від Пилипа Орлика. Ті, що дбають про інтерес цілої Європи і кожної держави зокрема, легко зрозуміють небезпеку для свободи Європи від такої агресивної держави, як Москва. Я тримаю в руках унікальну книгу. Це так назвав один із документів базових козацької самостійної держави Пилип Орлик «Вивід прав України». Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість була би своя.
а вчилися ми не зі своєї мудрості. І тому заповільнилися в часі. Тому вишенькою на торті нашої з вами сьогоднішньої розмови буде вже зовсім сучасне. І зовсім те, що поряд зі мною. А я у Львові. Не за кордоном, а у Львові. І Львівський апеляційний суд ухвалив сьогодні просто історичне рішення. Львівський апеляційний суд заборонив комуністичну партію, тобто звіра. 2022 рік. Війна з дикою Москвою. Якби не було свободи у парламенті 2012 року, комуністична партія далі би ще заходила в парламент. А насправді, хто був перший, який зареєстрував закон про заборону комуністичної ідеології? Цитую. 2005 рік. Народний депутат України, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок подає законопроєкт. 2005 рік. 17 років тому. Подає законопроєкт про заборону комуністичної партії. Щойно в 2022 році Львівський суд її остаточно забороняє. Панове, може ми якось так дамо раду із часом, із тими людьми, які насправді є провідниками. І, власне, тоді ми забезпечимо собі гідне майбутнє. І більше ніколи не повторимо страшної і дикої поразки упродовж усього 18 століття. Бо 21 століття, на відміну від 18 століття, має стати століттям абсолютного і повного краху Москви. І століттям побудови не просто української держави, а національної української держави, конституція якої написана ще у 1710 році. Згодом мій ген українців про Пилипа Орлика. Там буде набагато більше, бо він, направду, великий орел нашої великої української ідеї. Слава Україні! Героям слава! Сьогоднішня наша розмова вийшла дуже нетипова. Сили нам, перемоги і високої оцінки нашого історичного минулого.